Міліцейська облога квартири В'ячеслава Ізмайлова почалась близько 8 ранку. Сам адвокат розповів про це через домофон. Вийти з квартири він досі не зміг. За словами Ізмайлова, спочатку троє молодиків у цивільному подзвонили у квартиру. Адвокат невідомим не відкрив. За його словами, по справі вбивства Клементьєва він під охраною Грифону і побоявся відкривати незнайомцям до приїзду охорони. Але до молодиків швидко приєднались бійці Беркуту і слідчі з Полтави, які спробували зайти до квартири та провести обшук. Ізмайлов запевняє, йому нічого не пояснили, не демонстрували і жодних документів, які б дозволяли такі дії. Кореспондентам слідчі своїх дій також не пояснили. Я не даю інтерв'ю. Звіньте, ми займаємося роботою. Я не можу поки нічого вам об'яснять, розказувати. Все це на законних основаннях? Так, рішення суду. Адвокати, там, забезпечення на участь. Під час багатогодинного протистояння Ізмайлов запропонував слідчим продемонструвати постанову суду, і якщо вона є, прийти до квартири та вилучити необхідні документи. Але без Беркуту вони до квартири не пішли. Адвокат викликав харківських міліціонерів, побоюючись, що полтавчани намагатимуться зайти до квартири силоміць чи навіть щось підкинути. На місці подій з'явився начальник штабу харківської міліції, але жодних правопорушень у діях колег не знайшов. Хоча зазначив, до справи Клементьєва цей обшук відношення не має. Зараз проводяться слідчі дії. Сотрудники на основі рішення суду, це не міліція, рішення суду проводяться. Все законно, все обосновано. Але виявилося, що побоювання Ізмайлова мали підґрунтя. Чоловік запевняє, камера спостереження зафіксувала, що беркутівці щось підклали у протипожежну шафу. Харківські правоохоронці знайшли у цьому місці якийсь порошок, схожий на наркотичний. Про це повідомила жінка В'ячеслава Ізмайлова Тетяна. Беркутівці, говорить вона, вдарили її, коли у черговий раз намагались зайти до квартири. Жінці стало зле і їй дозволили вийти у коридор. Приїхала швидка, але у приміщення медика не пустили. Допомогу довелось надавати біля ліфтів. Второй какой-то очень високий, мощно накачаний мужчина, который все на відеосъемку знімає. Адвокат Ізмайлов і я. И мы вызвали следственную оперативную группу, потому что у меня на видеокамере и зафиксировано о том, как они сотрудники милиции, вот, которые там стояли, и мы еще не знали, что находились, открывали шкаф, и вот сейчас вот нашли какой-то порошок. На 5-ту годину перемовин беркутівці пішли на штурм, намагалися вибити двері на другому поверсі квартири. Двері виявилися закладені цеглою, але Ізмайлов все ж пустив міліціонерів до квартири. Побоявся, що, увірвавшись силоміць, вони завдадуть шкоди онуку. Матір з малечою та бабусею правоохоронці відпустили. Іншим вийти не дали. Посмотрите, преса, посмотрите, слідувати упустила мене. Як встиг повідомити сам В'ячеслав Ізмайлов, слідчі заявили, що обшук пов'язаний з кримінальною справою за статтею шахрайство. Уголовне діло по заявленню нашому і по заявленню, этого самого Протаса. Скажите, это как-то связано с делом Клементьева? Да, связано с делом Клементьева, потому что под эту марку изымаются все документы. При цьому адвокат Ізмайлова заявив, міліціонери не мали права проводити обшук в рамках цієї справи, адже її порушення оскаржується в суді. Слідчі дії в рамках призупинено, а документи про це специфічним способом були доставлені в квартиру Ізмайлова. Але начальник Центру громадських зв'язків ГУМВС в Полтавській області Юрій Суслаєв телефоном запевнив новини АТН, що правоохоронці мають всі законні підстави для обшуку Ізмайлова, зокрема постанову суду. Справа, за словами Суслаєва, стосується рейдерства у Полтавській області, а не Клементьєва. І син адвоката Ельдар Ізмайлов є підозрюваним. На 8 годину вечора обшук у квартирі тривав. Уся увага правоохоронців, повідомив через домофон журналістів адвокат, була прикута до золотих прикрас та монет Ізмайлових, які міліціонери пакували без опису разом з документами та комп'ютерами, та до паперів, які відносяться безпосередньо до зниклого Василя Клементьєва. Вилучається, запевнив Ізмайлов, все, навіть накидані плани статей. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.